Звалище курячих тушок поблизу села у Червоній Слободі. Невідомі просто на асфальт вивантажили залишки птиці. Звалище відходів тваринництва виявили місцеві жителі і відразу повідомили про знахідку Держекоінспекції області. Хто і звідки це привезли, дізнавались наші журналісти. Приїхав подивитися, що ж воно тут робить. Це ж взагалі страх один. Іван Іванович мешкає неподалік місця, де невідомі залишили відходи тваринництва. Каже, залишки курятини тут лежать ще з неділі. І такий випадок не вперше. Було б це пройшлий год було, а оце в году це перший раз. Я просто так заїжджаю, я їду, то так другий раз подивлюся, що тут повикидають, вони дають все. А ти бачите, звозять все сюди, все. І немає ні хазяїна тут, немає нікого. Що хочуть, те й роблять. Заступник начальника Державної екологічної інспекції Черкаської області Олександр Позняков говорить, що особи, які залишили тут рештки птиці, порушують правила поводження з відходами. Їх, згідно із законом, мали би вивезти на полігон твердих побутових відходів або сміттєзвалище, чи утилізувати. Знаходилися залишки безпосередньо на заасфальтованій земельній ділянці. Складається таке враження, що нібито правопорушники, розуміючи, що вивантажуючи на відкриту земельну ділянку, штрафні санкції будуть набагато більші, ніж ті, які застосовуються в даному випадку. У сільській раді Червоної Слободи давати знімальній групі новин будь-які коментарі відмовилися, пояснюючи це тим, що результатів розслідування, яке нині проводить поліція, ще немає. По даній ситуації фактично відбувається таке, що правопорушення допущено одними особами, які є на даний час не встановленими, а по даним ліквідовувати всі наслідки прийдеться органам місцевого самоврядування або органам місцевої влади, тому що це відповідно передбачено законодавством. Юлія Неревкова, Олександр Кулик. Новини.